над тим, що на оптичних дисках безпосередньо зображено як співробітниками поліції до дружини Жолобецького Олександра Олександровича, а також до самого Жолобецького було застосовано фактично насильство та застосовано грубу фізичну силу. В результаті таких дій Жолобецька Олена Миколаївна отримала суттєвий стрес та психологічну травму. У разі потрапляння вказаних відеозаписів до засобів масової інформації, соціальних мереж та на суспільний погляд, таке оприлюднення подій журналістами завдасть їй ще гіршу суттєву моральну шкоду, тривалу пригніченість та призведе до приниження її жіночої честі та гідності, а також зашкодить її діловій репутації. Враховуючи те, що ступінь тяжкості покарання, передбаченого статтею 130, може бути віднесено до кримінального обвинувачення, приймаючи до уваги практику європейського розгляду судами адміністративних правопорушень, до вказаної статті вважаємо, що можуть бути застосовані норми чинного кримінально-процесуального кодексу. Враховуючи викладене, приймаючи, що безпосередньо в нормах КУпАП не прямо передбачено можливість такого проведення закритого судового засідання, приймаючи до уваги положень статті 6 Європейської конвенції захисту прав і основоположних свобод, вважаємо за необхідне застосувати аналогію закону з найближчої галузі права, це кримінальної, та де процесуальними нормами Кримінально-процесуального кодексу України передбачена можливість здійснення закритого судового розгляду справи у зв'язку з необхідністю запобігти розголошенню відомостей та обставин, які принижують гідність особи. То ми наполягаємо на тому, щоб безпосередньо щодо відеозаписів, зазначених, коли вони будуть досліджувати судом, справа розглядалася у закритому судовому режимі. Щодо допиту свідків та всіх подальших процесуальних дій, вважаємо за можливе, щоб були присутні представники преси та інші присутні. Так, я підтримав адвоката, тому що я вважаю, що дійсно в момент задержання, коли жінка була сотрудником поліції, были произведены насильственные действия, я не бы хотел, чтобы это стало оглаской на весь город и в прессе, и в телевидении. Поэтому именно элементы видеозаписи просим вас, чтобы они все-таки не были оглашены. Все остальные моменты не возражают. Третього кримінально-процесуального кодексу України, щодо засідання під час дослідження відеоматеріалів, які знаходяться в матеріалах справи, проводити в закритому режимі, тобто закритому судовому засіданні. В іншій частині проводити судове засідання відкрито за участю представників засобів масової інформації.